Українські олімпійці уже в Лондоні. Львівська спортивна громада традиційно підняла національний прапор з нагоди відкриття Олімпійських ігор. У Лондоні честь України захищатимуть 245 спортсменів, серед них 14 львів'ян. Сьогоднішня команда олімпійська від Львова, на мій погляд, є найсильнішою з усіх, які виступали. Хоча така сама кількість спортсменів, 15, було і в 1996 році в Атланті, ну тоді за рахунок того, що була ватерпольна команда, 6 осіб, ні одної медалі ми тоді не здобули. Голова Асоціації спортивних журналістів Львова Роман Цуняк на зустріч з нами прийшов із приємною новиною. Місцеві лучники Івашко та Грачов успішно кваліфікувалися в основний раунд Олімпіади. Надії Роман покладає і на інших львів'ян. Є надія, що і Роман Боднарук в кульовій стрільбі себе проявить, і наші фехтувальниці Пантелєєва, Шемякіна, Пошкалова. І, звісно, найбільше сподівання в мене на медаль від нашої борчині Юлії Остапчук. Президент Федерації настільного тенісу Львівщини Віталій Сенчук кулаки триматиме за Олександра Дідуха. Олександр Дідух завтра в 16:45 по лондонському часу зіграє свій перший олімпійський матч із представником із Парагваю. Ми впевнені чи думаємо про те, що все-таки він переможе, війде в дальший раунд, тому що завдання стоїть попасти хоча б в 16-ку кращих тенісістів світу, які приймають участь на Олімпіаді. Наш інфіз до Лондона делегував 17 атлетів, людей, що вчаться або навчалися у цьому виші. Наше бажання, щоб всі вернулися з медалями і найвищої проби, але так не буває. Я прогнозую, фактично тренерські штаби прогнозують, що десь 4-5 наших вихованців зачепляться за медалі. Національний прапор підіймали львівські олімпійські чемпіони Олександр Петрів та Петро Король. Ветеран певен, на головні змагання чотириріччя наша дружина відправила найкращих. Я думаю, що на Олімпіаду, яких повезли, дружина тренерів, низький результат туди не повезе. Вони достойні 30-х Олімпійських ігор. Львівщину представлятимуть ще й Дмитро Дем'янюк, Сергій Дребот, Андрій Квятковський, Вікторія Ленишин, Катерина Палеха, Ксенія Панталєєва, Анфіса Почкалова, Олександр Усик та Ігор Шемечко. Віталій Кулачковський, Андрій Пеленьо. Головні новини Львова.